вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова і до новин. Сьогодні, 1 жовтня, близько 7:25 на автодорозі Київ-Одеса поблизу села Курячі Лози Кривоозерського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Мікроавтобус «Спринтер», за кермом якого був 29-річний водій, зіткнувся із напівпричепом вантажівки «Рено», яка їхала попереду. Наслідок цього водій «Спринтера» отримав травми, його госпіталізували. Інформація про аварію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що карається штрафом від 3,5 до 8,5 тисяч гривень, виправними роботами або обмеженням волі строком до 3 років. І до інших подій. Від сьогодні в Україні розпочався осінній призив. Триватиме до 31 грудня. Президент Петро Порошенко продовжив його на місяць з метою якісного відбору у зв'язку зі збільшенням кількості призовників для комплектування військ Нацгвардії і Держприкордонслужби. Повістки надішлють чоловікам призовного віку 20-27 років, які не мають права на відстрочку, без судимості і без проблем зі здоров'ям. Молоді люди 18-19 років можуть пройти службу в армії на добровольній основі за контрактом. Призовуть 17 960 чоловіків. Призовників розподілять наступним чином. 9010 будуть спрямовані на строкову службу до Збройних сил України, 6500 – у Національну гвардію, 1550 – у Державну прикордонну службу, 900 – до Державної спеціальної служби транспорту. З Миколаївської області призовуть 820 чоловіків. Термін служби складатиме 18 місяців. Для українців з вищою освітою – магістр або спеціаліст – до 12 місяців. Тридцятого вересня о 12:30 на вулиці Соборній захисники тварин, волонтери та жителі міста пройшли маршем «За права тварин, вийди за мене». Організований захід всеукраїнським гуманістичним рухом, який бореться за права тварин «UA Animals», співорганізатор у Миколаєві – зоозахисна організація «Фенікс». Це вже другий марш «За права тварин» у місті Миколаєві. Сьогоднішній захід зібрав близько 200 жителів. Олена Осипова про захід дізналася із соціальної мережі. Я за те, щоб заборонити притравочні станції, заборонити знущання тварин і взагалі показати, що немає безхатніх тварин. Є безвідповідальність людини, яка створила такий жах, який зараз є у нашому місті. Участь в марші взяла 4-річна Кіра Гончарова. Дівчинка прийшла з мамою. Щоб животних не було в цирку, вони їх тренують і б'ють. Щоб тварин не було в цирку, вони їх тренують і б'ють. Щоб тварини жили в природі. Тетяна Мугбілова на марш прийшла, щоб висловити свою думку з приводу знаходження на вулицях міста безпритульних тварин. Сьогодні вийшли, щоб сказати, що відстріл. Сьогодні вийшла, щоб сказати, що відстріл та отруєння тварин, по-перше, це на дітях позначається, маленьких, коли отруту розкидають і вони там м'ячами грають, це потрапляє на руки, це зовсім вже негуманно. Голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан розповідає про мету заходу. Заборона використання тварин у цирках та дельфінаріях, в першу чергу, обов'язково. Також це заборона хутряних ферм, тобто ми проти того, щоб хутряні ферми існували як такі взагалі. Також це заборона контактних зоопарків, де є жорстоке поводження з тваринами, тому що, на превеликий жаль, вони не мають певних умов, які необхідні для тих тварин, що там перебувають. Також це відмова від використання живих тварин задля експериментів, для тестування медицини або інших хімічних засобів. Також це розвиток реабілітації
тварин і центрів утримання тварин на кшталт того, як є в нашому місті. Звичайно, це ще заборона евтаназії як методу регулювання чисельності безпритульних тварин на території нашої країни. Також це створення зоополіції, також це внесення диких тварин природного ареалу України, що знаходиться вже на межі зникнення до червоної книги нашої країни. Учасники маршу пройшли вулицею Соборною з плакатами та блакитно-жовтими кульками, скандуючи гасла «До Соборної площі». О 13:00 організатори ще раз нагадали учасникам маршу про ціль заходу. Евтаназія як метод регулювання не дасть результатів. Ми знаємо приклади таких випадків, ми знаємо, які міста працюють по цій схемі, і це не дає результату. Тому ми ще раз зазначаємо, що ми проти евтаназії як методу регулювання чисельності. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Всеукраїнський марш за права тварин відбувся і у Херсоні. Далі відеоматеріал нашої колеги з Херсона Світлани Піцан. 12-та година, Херсон. На вулиці Суворова розпочався марш за права тварин. Ця акція одночасно проходить у 20 містах України. Порятунок слабких, справа сильних. Порятунок слабких, справа сильних. Порятунок слабких, справа сильних. Порятунок слабких, справа сильних. Мета цього маршу – підписання петиції про заборону кутряних ферм. Також треба заборонити притравочні станції, використання тварин для жебракування та використання тварин у контактних зоопарках, тому що це привчає дітей до поганого ставлення до тварин. Ця петиція куди буде далі направлена, кому? До Верховної Ради. Я би хотіла, щоб животні не підвергалися тому жорстокому. Я хочу, щоб тварини не страждали від насилля, щоб їх не вбивали і щоб хутряні вироби вийшли з моди, щоб їх не було, бо якщо не буде на них споживчого попиту, тоді не буде шуб. Я ненавиджу цирки з використанням тварин. Нехай там виступають акробати, але не тварини. Ось там виступають акробати і так далі, але тільки не животні. Учасники акції вимагали відмовитись від використання живих тварин для експериментів, заборонити знищення безпритульних собак і котів, використання тварин у цирках та дельфінаріях. Ми вийшли на захист прав тварин, бо нещодавно була ситуація, коли наша міська влада прийняла безпрецедентне рішення щодо знищення всіх вуличних тварин. Завдяки підтримці активістів, завдяки тиску на владу нам вдалося скасувати цього рішення. Вдалося нам домогтися того, щоб були внесені зміни до плану дій щодо захисту від африканської чуми, відповідно до якого прибрали пункт про те, що підлягають тотальному знищенню всі безпритульні тварини. Прибрали пункт про те, що їх будуть пожиттєво утримувати в КП-гарантіях, коли там немає ніяких умов для утримання. Але ми вважаємо, що цього недостатньо, ми вважаємо, що комплексна проблема безпритульних тварин Херсонщини не вирішується. Це питання не тільки стосується саме там кошеняток чи собачок, да? Це питання стосується людей. Люди дійсно кажуть, що у нас багато тварин, ними ніхто не займається. Це питання в тому числі, скажімо так, безпеки містян. Але треба вирішувати все цивілізовано, за європейськими стандартами. Ми за цирк без тварин. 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 У Миколаєві завершився 5-й фестиваль короткометражного кіно «Громадський проєктор». Церемонія нагородження переможців кінофестивалю відбулася у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Премію Миколаївського міського голови отримав фільм «Три лати і круасани» режисер Артемій Кірсанов, Сергій Дзюба, місто Київ. Премію голови Миколаївської облдержадміністрації «Гамбіт» режисер Андрій Снісарчук і Роман Мартин, Львів. У номінації «Регіональне кіно» переміг фільм «Сильні духом» режисер В'ячеслав Бігун, місто Тячів Закарпатської області. Кращий зарубіжний фільм «Зворотній відлік» режисер Катерина Меркулова, Москва. У номінації «Документальне кіно» третє місце зайняв фільм «Щасливі роки» режисер Світлана Шимко та Галина Ярманова, місто Київ. Друге місце – «Мій друг Дон Кіхот» режисер Станіслава Доронченко, місто Київ. Перше місце – фільм «Сильні духом» режисер В'ячеслав Бігун, місто Тячів Закарпатської області. У номінації «Ігрове кіно» місця
розподілились так. Третє місце – фільм «Цвяхи» режисер Ахмет Ернес Серахаліл, місто Київ. Друге місце – «Чернець» режисер Олександр Даниленко, Нью-Йорк. Перше місце – фільм «На своїй землі» режисер Олександр Кирієнко, місто Київ. У номінації «Глядацькі симпатії» перемогу здобув фільм «Сеанс» режисера Олексія Тараненко, місто Дніпро. Нагадаємо, протягом двох днів 28 та 29 вересня у Миколаєві тривав фестиваль документального кіно «Громадський проєктор». Свої стрічки продемонстрували 18 режисерів з України, Білорусі, Америки та Росії в номінаціях «Ігрове» та «Документальне кіно». У Миколаєві розпочався відкритий міський фестиваль сучасного композиторського мистецтва академічного спрямування «Вечір прем'єр». У його рамках першим стартував концерт малих форм інструментальної та вокальної хорової музики. До заходу долучились 12 композиторів. Цей фестиваль – це, я вважаю, така велика підтримка нашим аматорам, оскільки про когось ми вже знаємо, а когось ми побачимо і почуємо вперше. І, можливо, це буде для них новим поштовхом і мотивацією для того, щоб творити і робити цей світ краще. Дуже люблю от такі урочисті заходи. Я дуже люблю класичну музику, і це така віддушина. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.